Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Вони звикли рухатися по життю на швидкості і з вітерцем. Сьогодні говоримо про велоспорт. В гості до нашої студії завітали чемпіони України з цього активного виду спорту Віолета Кондрут і Вадим Стецюк. Вітаємо вас. Добрий день. Вітаю. Що ж, почнемо з того, розкажіть нам, яким було ваше знайомство з велоспортом, чому його обрали? Давай, почнемо з тебе, Віолета. Моє знайомство з велоспортом почалося з того, що мої батьки – тренера. І коли я була маленька, я була завжди в захваті з цього виду спорту, з форми, з велосипедів. І на день народження мені батько подарив маленький спортивний велосипед, на якому я і почала свою спортивну кар'єру. І як в тебе одразу все виходило? Чи були якісь труднощі? Ні. Все, мої перші результати почалися через років 3-4, бо я була ще маленькою, і всі учасниці були набагато старші за мене. Скільки тобі було років, коли ти вже так почала, скажімо, професійно займатися велоспортом, пішла в спортивну школу? Мені було років, якщо професійно, іменно, то років 10-11. Так, але до цього також каталась, так? Да, я каталася, а от потім вже почала зростати, мене почали брати на більше змагань. Вже почала я запам'ятовуватись як спортсменка, а не як дочка тренера. Тобто вже було таке своє ім'я, так? Да. Працювала, скажімо. Вадим, розкажи, будь ласка, яким було твоє знайомство з велоспортом? Взагалі, як дізнався, що існує така секція? Дізнався від свого друга. Я до нього любив приходити. І одного прекрасного літа я до нього приходжу, і мені каже його бабуся. А його немає, він на тренуванні. Ну, я так, один день приходжу, нема, другий, третій. Думаю, ну ладно, піду попробую до нього. Ну, приходжу я на велоспорт, і тут мене зустрічає Кондрут Віталій Ігорович. І каже, ти новенький? Я кажу, да. Він каже, ну, тренує Кондрут Вікторія Вікторівна, молодших, типу. Молодших діток, так? Да. Угу. Я прийшов до неї, вона мене навчила, як правильно засовувати ногу в педаль, як правильно тормозити, повертати вліво, вправо, бо я не вмів взагалі. Скільки тобі тоді було років? Мені було 12 років. І якось ти цю науку опановував? Важко було, легко? Знаєте, це, ну це взагалі було, якщо так от подумати, це легко було. Ну, в давні часи це тяжко, тому що їдеш туди-сюди, думаєш, як це. А зараз сідаєш на велик, навіть не задумуєшся, як ти так їдеш. Скільки вже років займаєшся? Ну, взагалі я професіонально займаюся 2 роки, а любительський, а так, то я рік займався, просто катався, дивився на мене Кондрут Віталійович. І один раз мене підготавлювали до Тернополя, він мене побачив і сказав, ну я тобою буду займатися. І я вже займаюся з ним 2 роки професіонально. Вже довго тренуєтесь. Чим, власне, подобається велоспорт? Про труднощі ми почули, які бували, так? Зараз вони залишились чи вже зникли? Кажеш, в принципі, почуваєш себе вже так впевнено, так, на велосипеді? Іменно на велосипеді себе, а от на змаганнях то завжди тяжко. Є ще хвилювання, да. Так? Віолета, як ти себе почуваєш на змаганнях? Чи хвилюєшся, чи вже все ж таки так впевнено виходиш, точно знаєш, що виграєш? Ой, я дуже сильно хвилююся перед кожним змаганням. І коли старти переносять, то ще більше і більше хвилювання, як я проїду. А от коли ти вже стартанув, все, мене відпускає, і я вже їду. І гонка проходить надзвичайно швидко, що я навіть не замічаю. А от іменно коли готуюся до неї, то це таке відчуття, що там години сидиш і ждеш її. Взагалі, як налаштувати себе правильно на змагання, щоб показати результат? Ну, мене налаштовує мій тренер Вікторія Вікторівна Віталій Ігорович. Там просто по-разному вони їздять на змагання. Що кажуть тобі, не хвилюйся чи да, опануй себе? Успокаюють, говорять, як їхати. Де треба зробити отрив, де сісти за ким і як. Вадим, розкажи, будь ласка, тебе хто налаштовує або ти сам себе налаштовуєш? Ну, налаштовує мене, звісно, тренер перед змаганнями. Каже, ну, їдемо туди, показати найкращий результат. А на змаганнях я вже сам, ноги доверх, музику слухаю. Береш себе в руки, знаєш, все від тебе залежить тільки, так? Так. Отже, Віолета, ми почули, твої батьки також тренери. Можливо, на заняттях тобі дають якісь поблажки чи не виділяють з-поміж інших? Ні, вони мене не виділяють, щоб не було таке відчуття, що
я їхня дочка, з-за цього вони мене ще більш, виходить, навантажують, так. Щоб інші діти не думали, що я там дочка, що мені там можна все, а їм нічого. Не було зайвих думок, так? Да. Взагалі, як часто тренуєтесь? Скільки годин можете провести на своєму залізному коні? В залежності від тренування. Ну, середнє десь виходить 4-5 часов на велосипеді ми проводимо день. Як в такому режимі вам займатися? Це щодня? Ну, раз там місяць, може, є вихідний, і то раді. А так, то ми вже привикли. Повсякденно, так? Ми ж постепенно. Ми ж не сьогодні. Ми... Тобто навантаження були поступові, так? Так, так. А як часто їздити на змагання? Ну, в цьому році ми вже приїхали, були на 5 змагань, і це тільки півроку пройшло, то досить часто ми їздимо. У нас навіть великих переривів немає між змаганнями. Приїжджаєш, на наступний день, може бути, вже їдеш в другий город. Навчаєтесь в школі, як вдається поєднувати і тренування, і навчання? На все вистачає часу? Так. Ой, з учебою трохи тяжко, бо ти приходиш зі школи, одразу йдеш на тренування, і приходиш в 9-10 годин, і треба ще зробити уроки, які тобі задали, і ти це зовсім не співаєш. А приходиш ти, можна сказати, мертвий, і тобі нічого вже не хочеться. Вадим, як в тебе з цим справи? Та в мене все так же. Як... Однаково, так? Так. Да. Такий у вас напружений графік. Так, да, у нас... Ну, ми вже привикли. Так, ви казали, вже цього року встигли побувати на багатьох змаганнях, так? Mm-hmm. Які з них запам'яталися найбільше, можливо, через досягнення, бо було щось цікава траса або трек. Ой, мені, наприклад, найбільше сподобався Харків, який ми їздили. Нещодавно, так? Да, ця поїздка, буквально так? Неділю тому назад, там трохи більше. Він мене здивував тим, що там був трек на вулиці, бо ми привикли їхати в закритому пространстві на треках. Зазвичай ви їздите до Львова, так? На змагання, да, до треку. Там трек зовсім меншого розміру, в ширину і в длину, а тут він набагато ширший, длінніший. І... Но на ньому було набагато легше, тому що він був нижче. На львовському треку ти можеш пасти, а тут ти можеш спокійно проїхати. Отже, які ваші результати в Харкові? Мої результати в Харкові. Перший день був гід 500 метрів, там, де я здобула своє третє місце. Другий день була моя улюблена гонка 2 кілометри. Там я в кваліфікації була третя, і в фіналі я їхала з білоцерковською дівчиною за третє-четверте. І я була третя. Я дуже боролася, боялася все бути четвертою, бо все може статися. Ну, так, тут не передбачити, так, да, як воно піде. І ще я здобула медаль в гонці Медісон. Це дуже для мене була незвична гонка. Цікава назва, да, чому її особливість? Там ця гонка вообще, спочатку була тільки для чоловіків. Її навіть не для жінок, ні для кого ніхто її не їздив. А тут з цього року їй сказала, що будуть їхати і молодші, і старші, і незалежно, чоловік або жінка. І в цій гонці треба приїхати з твоєю парою, яку тобі вибирають. Тобто це парна гонка, так? Так. Да. Ти маєш приїхати круг 2, потім на великій скорості ти маєш пихнути свого чоловіка рукою, це треба відривати руль, пихнути його і різко піднятися вверх, і надзвичайно медленно їхати. Такі маневри у вас, да, цікаві, так? Ну, гонка була не так як тяжка, як незрозуміла для мене. Незвичайно. Я не могла зрозуміти і правил, і всього цього. Так, ми зрозуміли. В тебе цілий комплект нагород з Харкова, да, так? Вадим, ти також їздив до Харкова? Так, я здобув перше і друге місце в командному спринті, ой, 500-ки. Я показав результат 37. А мій суперник показав результат 36. Ну, в мене, чесно говоря, перед стартом велик поламався, то було чуть непривично, бо велики різні, і було тяжко до нього привикнути на гонці. Я, к сожалению, показав другий результат. А на... Другий – це також достатньо гарне місце. Ну, а... Ще їздив, так? Так, в мене ще є за індивідуальну гонку
переслідування перше місце. Я скажу так, розізлився на суддю. Ну, не на суддю, а на того учасника. Хотів його випередити, так? Да. Показати, що ти кращий. Так. І я показав найкращий результат навіз своєму супернику, з яким я боровся 6 секунд. І виграв, виходить, на основному чемпіонаті Харкова. Це основний чемпіонат України, так? Був дуже важливий? Так. Ми знаємо, для тебе він був важливий тим, що ти отримав спортивне звання, так? Так. Поділись, що це за звання? Це кандидат майстра спорту України. Як довго до цього йшов? Взагалі очікував, що буде саме в Харкові, саме на цих змаганнях, саме зараз? Я так не очікував. Я думав, на слідчий сезон, там, де підготовлюсь більше, а тут якось так вийшло, я навіть не ожидав. Такий сюрприз приємний, так? Так. Добре, отже, куди ще збираєтесь цього року? Кудись поїдете? Віолета, ти вже щось плануєш чи поки не знаєш? Ой, мені тренер ще не сказав, куди я їду, але каже, що гонок ще около 3 точно буде. Так, тобто зараз буде Хмельницька гонка в нас, от завтра вже, навіть післязавтра. Так. Точно не пам'ятаю. Найближчим часом, да, так? Так, найближчим часом. Добре. Вадим, а ти щось плануєш, кудись збираєшся? Ну, так, я ще готуюся, завтра має бути командна гонка, 25 кілометрів. То хочу завтра своєю командою здобути перемогу. Добре, взагалі, чи є якісь такі змагання, куди б ви хотіли поїхати, ну, скажімо, в майбутньому або навіть найближчим часом? Я б хотів би відібратись на чемпіонат Європи, ну, за кордоном поїздити, подивитися, як там. А то у нас я вже катався. Ну, вже вивчив траси, треки, так? Да. Хотілося побачити щось новеньке. Да, що є за кордоном. Ну. Віолета, в тебе є якісь? Мені також хотілося б поїхати за кордон і представити свою країну, що в нас теж є сильні дівчата, з якими можна ще поборотися. Які вміють їздити, так? Да? Так, да, я хотіла побити пару мирових рекордів з велоспорту по времені. Так, і можливо у вас є якісь людина? Приклад в спорті. Є якийсь такий спортсмен, з якого ви б брали приклад і хотіли б досягти таких успіхів або навіть перевершити його? Ну, я вважаю, що не треба знаходити собі приклад, а треба бути вищим за когось. А так ти, виходить, хочеш стати таким, як він, але не вище нього. А треба бути набагато швидшим. Кращим, так? Да. Вадим? Ну, в мене є, ну, скажімо так, як кумір. Я на нього все время дивлюся. Його звати? Саган. Його звати, я тільки знаю фамілію, чесно так. говоря. Як його прізвище? Вінокуров. Так. Він і по треку здобуває медалі, і по шосе. Ну, для мене він кумір, ну, як по Україні. Тобто хочеш також бути таким титулованим, таким відомим, так, щоб твоє прізвище також лунало в усій Україні. Так, щоб знали так. його. Ну, я вам дуже дякую за розмову і бажаю, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснилися. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про велоспорт. В гості до нашої студії завітали чемпіони України з цього активного виду спорту Віолета Кондрут і Вадим Стецюк. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!